час війни ми перебуваємо в гострому стресі. Боїмося планувати майбутнє, відчуваємо страх та тривожність. Але попри це, ці стани треба долати. І один з дієвих методів – арт-терапія. Це терапія творчістю. За словами психологів, вона допоможе розвантажити нервову систему у стресовій ситуації. Тож, радять малювати, співати, слухати музику та танцювати. Які ще арт-терапевтичні засоби знають наші народні експерти, зараз дізнаємось. Помощь людям. Ви знаєте, от якраз іду допомагати, кормити людей, вони в тяжкій ситуації. Ну і їздити на природу, в ліс, не знаю, якби заряджатися енергією, так можна. Можна вивчити іншу мову. Відволікаєшся. Бігати, пригати, займатися фізкультурою, дивитися класні речі, гігієна, новин. Провірені каналами. Особливо мій арт-терапевтичний засіб – це природа. От навіть зараз я вийшла з роботи на 5 хвилин і зупинилася просто для того, щоб відчути запах осені, запах дощу, який прийшов вночі чи, можливо, там вчора ввечері, да, вже не пам'ятаю. Бо це природа завжди лікує будь-який випадок. На зараз я для себе відкрила медитацію, якщо комусь подобається. Можно медитировать, есть как бесплатный ресурс в Ютубе, либо покупать у специалистов платные. У меня так совпало, что родился ребенок где-то за 3 месяца до начала войны, и у меня получается накладка пошла, родовая депрессия плюс война. Да, мне помогло. То есть я советую, от меня медитация. Читать книжки, або дивитися фільми. Тому що це розвиває уяву, відволікає від сірих будень. Пишу для себе музику. Як кажуть, в стіл. Ну, це мене якось підтримує в такі часи важкі. Це дає надію. Малюю картину по номерам. Мене це заспокоює. Я намагаюся не думати про те, що відбувається зараз в мене вдома. Я з міста Бахмут Донецької області. Ну, вирішила ось так себе якось розважати та трішечки відволікати. Алмазна вишивка, малювання за номерами. Ну і робота, і все. Ну, взагалі, на мою думку, під час таких складних життєвих обставин, емоційних життєвих обставин, як війна, кожен сам для себе може побачити, що йому подобається, тим і займатися. Хтось любить малювати, може малювати. Хтось любить грати на музичних інструментах, нехай грає. Кожен сам знає, яким чином йому простіше розслаблятися і яким чином переключатися психологічно.